Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі інформаційний випуск у студії ведуча Ольга Нісміянова. Клопотання про обрання міри запобіжного заходу Роману Миколаєву надійшло до Хмельницького міськрайонного суду. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Слідчі обласного управління Нацполіції за погодженням прокурорів галузевого відділу прокуратури області просять взяти Романа Миколаєва під варту. Про це нам повідомив заступник начальника відділу прокуратури Хмельницької області Олег Павлик. Нагадаю, директора департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради підозрюють у скоєнні ДТП, що сталося в ніч проти середи на в'їзді у Хмельницький. Під час аварії загинули двоє людей, п'ятеро отримали травми, серед них троє дітей. Працівника департаменту економічного розвитку облдержадміністрації затримали за підозрою в отриманні хабара. Про це повідомив заступник начальника відділу прокуратури Хмельницької області Олег Павлик. Працівники СБУ і управління Нацполіції області затримали посадовця під час отримання ним 12 тисяч гривень. За словами Олега Павлика, гроші держслужбовець вимагав у перевізника, обіцяв посприяти у внесенні змін до розкладу руху його автобусів. Даний посадовець затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час вирішується питання щодо обрання стосовно нього запобіжного заходу. Кримінальне провадження відкрито за статтею частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Міра покарання за вказаний злочин – від 5 до 10 років позбавлення волі. Сума неправомірної вигоди становить 12 тисяч гривень. Це є наш працівник Близнюк Андрій Олександрович, головний спеціаліст відділу інфраструктури, управління промисловості та інфраструктури, департаменту економіки промисловості та інфраструктури Хмельницької ОДА. До його посадових обов'язків входило це координація, а також підготовка всіх документів, необхідних для організації пасажирських перевезень в межах області. Такий факт є, його сьогодні немає на роботі. Ми їздили на Зарічанську в управління Національної поліції, де нам підтвердили, що такий факт є. Дійсно, він є затриманий і проводяться слідчі дії, і сьогодні буде обиратися йому запобіжний захід. Якщо його вина буде доказана, він буде звільнений. Не доказана, будемо дивитися по ситуації. На тепер затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Поспілкуватися з ним нам не вдалося. Зараз ми намагаємося зв'язатися із захисником затриманого. Відремонтували 10 кілометрів відрізку міжнародної траси М-12, що пролягає через Хмельниччину. Про це повідомив генеральний директор фірми-підрядника Максим Волосінчук. Нагадаю, цю ділянку почали ремонтувати в квітні. На новій дорозі ще планують укріпити узбіччя і нанести розмітку. На оновлення траси М-12 в межах області з державного бюджету виділили 689 мільйонів гривень. За ці гроші до жовтня планують відремонтувати 35 кілометрів дороги, повідомив Максим Волосінчук. На ділянці 242 кілометра тут проводиться влаштування нижнього шару покриття асфальтобетону. Далі на 240-му кілометрі влаштовується шар з регенерації посилення основи. На 238-236 кілометрі проводиться роботи з влаштування ровиків поширення для додаткової смуги. Робиться тут заміна основи. Тут стара основа, яка була вже зношена, додається від 8 до 12 сантиметрів по проєкту суміші С7, і потім це все холодним рексайдлінгом, системою холодного рексайдлінгу на 18 сантиметрів робимо нову основу. Більше про ремонтні роботи на відрізку міжнародної траси М-12, що пролягає через Хмельниччину, дивіться у нашому наступному випуску новин о 19-й годині. На початку червня закінчать ремонтні роботи з реконструкції першої ділянки привокзальної площі Хмельницького. Про це повідомив виконроб фірми-підрядника Микола Ковальчук. Зараз там знімають верхній шар асфальтно-бетонного покриття. Микола Ковальчук каже, роботи складні через велику площу території, а також через автівки, що припарковані поруч. Подробиці у сюжеті Дарини Денисенко. На
На привокзальній площі тривають роботи з реконструкції. Проект оновлення території розробляли волонтери Хмельницької міської громадської ініціативи «Про простір». У нас була ідея, тобто підняти пішохідний перехід, зробити його фактично як тротуаром, а для автомобілів якби ускладнити, можна так сказати, в цьому місці переїзд, для того, щоб все-таки пріоритетом був хід. Пішоходів там в рази більше, ніж автомобілів, і тому якби пріоритет мав надаватися найвразливішій частині та учасників дорожнього руху. Наразі працівники фірми-підрядника знімають верхній шар асфальтно-бетонного покриття. Виконроб Микола Ковальчук каже, реконструкція ускладнюється через велику площу території. Неможливо проводити ремонти от при наявності автомобілів на парку місцях. Тому ми робимо частинами. Зараз ми робимо оцю частину повністю разом з бруківкою, з асфальтом покриттям. Потім ми закриваємо другу половину площі і, відповідно, будемо робити відповідно другу половину площі. Окрім пішохідного переходу, який планують припідняти, тут мають облаштувати лавочки для сидіння, а також висадити дерева. Увесь проект обійдеться міському бюджету у понад 4 мільйони гривень. Проектом реконструкції передбачено зменшення пішохідної зони, натомість розширять паркінг. Також тут облаштують зелені острівці. Будемо мати такі цікаві індивідуальні вуличні меблі з бетону. На самій стоянці будуть зелені острівці. На тротуар виділено 1,5 мільйона гривень. На саму стоянку трішки більше 4 мільйонів гривень. В результаті закінчення робіт матимемо оновлену привокзальну площу. Вона частково буде розширена в деяких місцях. Закінчити усі роботи з реконструкції привокзальної площі планують наприкінці літа. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. 96 пар близнят і двійнят пройшли сьогодні парадом центральною вулицею Хмельницького. Найменші немовлята, вони їхали у дитячих візочках, найстаршим – 37 років. Парад близнюків відбувся у Хмельницькому в 7-ме. Цьогоріч кількість учасників перевершила офіційно встановлений 2016 року рекорд України. Подробиці розповість Ірина Аріон. Біля дитячого світу у середмісті Хмельницького збираються учасники параду близнят. Офіційно зареєструвалися 96 пар. Поліна та Аліна Яцишини прийшли з мамою Іриною. Ми тут і новинка, Фалі тут. Знали, на 5-му місяці вже ж у нас будуть близнюки. Дуже були здивовані. Але ж Бог нам дав це, і це значить наш дар. За все сваряться, за іграшки, за місце, за маму, за папу, за всіх сваряться. Да. Тільки вдома, на вулиці, між чужими людьми вони не сваряться. Вони разом, кучці, одна за другу завжди постоїть. Перше, що не дуже, з другого дня ми вже розрізняли їх. А вони ж різні. Ми як хамелеони, якщо одна спокійна, значить друга шустра, а потім вони обміняються. З одною можна домовитись, з другою домовитись неможливо. Ми сім'я військових, тому ми думаємо, що вони в подальшому теж переймуть нашу естафету. В першу чергу ми вчимо їх бути справжніми людьми, щоб завжди були чемні. Найстаршим учасницям параду 37 років. Бувало, екзамени здавали, вірші, навіть в університет поступали, так одна за одним. Хто там знає, хто які. Ну і так по життю, якби, знаєте, подружки – це таке, сьогодні є, завтра такі змінюються завжди, а якби сестра, то тим більше, якби близняшко, то завжди так на постійному контакті і завжди якби підтримує. Там в різні подорожі ми завжди разом їздимо, то якби все разом. Ідея виникла 7 років тому, коли у мене особисто самої дівчинки близнятка, і ми переглядали просто по інтернету парад, як це відбувається, ну, до прикладу, в Америці. Ну, ще були зовсім маленькі, але задали цілком таке розумне запитання, а чому в нашому місті чи в нашій країні такого не відбувається? Ми подумали і вирішили, що на рівні міста, якраз напередодні Дня захисту дітей, спробувати вперше організувати захист. Прижився і вже традиційно збирає багато діток. Парад близнят відбувся у Хмельницькому 7-ме. Цього року на нього прийшли майже 100 пар близнюків. «96 пар близнюків і двійнят прийшлися парадом вулицею Проскурівською до кінотеатру Шевченка, де для них організували розваги та святковий концерт. Ірина Аріон, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.
На тепер це все. Наступний випуск новин о 19-й годині.